Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про карту щеплень дитини, яка вакцинація має бути обов'язковою перед початком навчального року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Портняга. Вітаю вас. Перед початком навчального року батькам рекомендують перевірити карту щеплень дитини. Що це таке? Пані Олено, давайте розберемося, в кого вона має бути і де має знаходитись. Карта щеплень дитини – це такий документ, куди заносяться всі щеплення, які дитина отримує протягом життя. Ця карта, вона існує як у паперовому варіанті, і, як правило, вона зберігається у сімейного лікаря, але вона може бути у когось на руках. Це, звісно, як себе поводять батьки, там вона і знаходиться. Також електронний варіант цієї ж карти, він є у кожного сімейного лікаря, тому що зараз існує система електронного запису всіх дій, а також щеплень, і вона існує, навіть якщо вона загубилась, то дані вносяться туди, і можна відновити ці дані завдяки цій електронній системі. Фіксуються. Вони фіксуються в електронному вигляді. У дорослих це трошки складніше, тому що вони, раніше цієї бази не було, то ці, а у дітей, якщо вони вчасно вакцинувались, і у них один сімейний лікар, навіть не один, навіть якщо дитина переходить від одного сімейного лікаря до іншого, ці дані зберігаються, їх можна подивитись в електронній системі. Зрозуміло, дякую. Які ж щеплення є обов'язковими для дітей зараз перед школою? В якому віці їх треба робити? Зараз, згідно нашому календарю щеплень, є 10 обов'язкових щеплень, але вони робляться не перед школою, а на протязі всього життя. Вони, звісно, можуть робитися перед школою, якщо дитина своєчасно не була вакцинована. Але якщо вона вакцинується правильно, то перші щеплення БЦЖ і гепатит робляться в пологовому будинку у новонароджених. Потім іде ревакцинація дифтерія, правець, кашлюк. І гепатит Б, зараз дуже багато комбінованих вакцин, які можуть дозволити ці щеплення робити одночасно. І поліомієліт. Це робиться у віці 2-4-6 місяців. Це так називаємо вакцинальний комплекс. Потім іде ревакцинація 18 місяців. Ті ж самі інфекції дифтерія, правець, кашлюк і поліомієліт. І гепатит Б, якщо це комплексна вакцина. Потім ще є така інфекція, хіб-інфекція, вона була додана до календаря, звісно, давно, але багато хто про неї мало знають, але вона також робиться у рік, а потім ще пізніше. У рік також робиться вакцинація проти кору, КПК, так називаємо, комбінована вакцина, це кір, паротит, краснуха. Це щеплення робиться двічі у рік і якраз от напередодні школи у 6 років. Тобто 6 років – це як ревакцинація вже. Також у 6 років перед школою робиться ще щеплення проти дифтерії правця. Воно робиться саме у віці 6 років, але вакцина тут використовується, згідно календаря, дифтерія правець, але зараз може використовуватись також комплексна вакцина з кашлюковим компонентом. Угу. Вона дозволяється. Це якщо цю вакцину, це вже не державна, скажімо так, вакцина, але деякі батьки, вони погоджуються, покупають цю вакцину, саме щоб захистити дитину ще від, або якщо вона в своїй частині була зроблена кашльовий компонент. Тобто перед тим, як іти в школу, дитина отримує майже всі щеплення. 10, так? Від 10 інфекцій. Ага. Але щеплень там більше їх, ми не будемо зараз їх рахувати, але їх більше. І залежно від того, якщо дитина, наприклад, батьки відмовлялись, але от перед школою вирішили все-таки почати щепитись, то їх може бути і менше, але вони обов'язково повинні це почати щеплення, тому що до школи це обов'язково, щоб дитина
Чому це важливо? Зараз я поясню. Перш за все, існує так званий колективний імунітет. І якщо всі діти будуть щеплені, і якщо там навіть будуть якісь діти, які за якихось причин, там їх дуже мало зараз, але є деякі протипокази проти вакцинації, ці діти будуть захищені завдяки тому, що всі навколо щеплені, і тоді вони не виникає інфекція в цьому осередку, і дитина, яка не має щеплень, вона буде захищена завдяки щепленням оточуючих. Імунітет, так буде. Так, це так називаємо колективний імунітет. От, до того ж, зараз є багато форм навчання, і очна, і заочна, і завдяки коронавірусу, і взагалі, по нашому законодавству. І тому, якщо, є такі батьки, які відмовляються там за якихось там релігійних або інших причин, то рекомендовано таким дітям навчатись за очною формою навчання, тобто не в організованому колективі. І тому вже, що я хотіла ще сказати, якщо дитина почала щеплюватись пізніше, але вона все одно повинна отримати хоч якийсь початковий курс вакцинації, щоб далі вже мати якісь захисні тітри від цих інфекцій. Бажано зробити, звісно, всі, так? Бажано зробити всі, але й навіть якщо батьки отямились і вирішили зробити це пізніше, розробляються індивідуальні графіки, і так само дітей щеплюють, вже протягом, коли вони вже пішли в школу, але потім надолужують втрачене, що вони не дощіпли. Можна з віком зробити, так. З віком зробити пізніше. Пані Олено, чи треба платити за цю вакцинацію? Всі вакцини, які в нас обов'язкові, всі ці щеплення в нас безкоштовні. Всі ці щеплення отримують у нас, спочатку отримуються на нашому складі регіональному, і потім доставляються до лікувальних закладів. Зараз всі лікувальні заклади, як державні, так і приватні, які уклали угоду з НСЗУ по наданню допомоги, вони отримують цю вакцину безкоштовно у нас. І тому, навіть якщо незалежно від того, де декларація, чи з приватним лікарем, чи з державним, все одно повинні ці вакцини отримувати безкоштовно. І всі вакцини в нас є. І хочу додати, що зараз, не дивлячись на те, що в нас військові дії, дуже нам багато допомагають міжнародні партнери, такі як ВОЗ, ЮНІСЕФ. І у нас зараз всі лікувальні заклади, державні, скажімо так, вони забезпечені прекваліфікованим холодильним обладнанням, яке дозволяє зберігати вакцину, і майже всі державні заклади мають генератори, навіть при відключенні світла, і ця вакцина зберігається і належним чином. До того ж, в нас на нашому складі, в нас дуже сучасні холодильні кімнати, дві, і ще є холодильники, це також нам забезпечили ЮНІСЕФ, ВОЗ та інші там міжнародні партнери. До того ж, у нас навіть встановлений дистанційний моніторинг. Тобто я у себе на телефоні, наш генеральний директор і має завідувач, і навіть на рівні МОЗ і вище можуть слідкувати, яка температура на даний час в наших камерах. Це, певно, ви пояснюєте, бо в більшості батьків виникають так, запитання, тому, як же зберігається. Я це пояснюю саме тому, що зараз, не дивлячись на військові дії, для безпечності і доступності вакцини зроблено все. Тобто навіть, скажімо так, до цього не було. У нас, наприклад, є навіть автомобілі-рефрижератори, що ми можемо в регіональні хаби доставляти, тобто, а вже з регіональних хабів лікувальні заклади отримують ці вакцини. Тобто зараз, не дивлячись на такий стан військовий, не дивлячись на відключення електроенергії, робиться все можливе, щоб вакцина була доступна і безпечна. Дякую. Пані Олена, чи потрібно робити якісь певні щеплення перед садочком, от саме перед тим колективом? Це залежить, знову ж таки, це треба дивитись, як щеплена була дитина. Зроблені, якщо дитина своєчасно все щеплює, тобто ніяких спеціальних щеплень не потрібно робити. Тобто, якщо вона йде по календарю, то вона так і щепиться, і так її. Якщо ж дитина почала пізніше,
або ще щось, або, наприклад, взагалі немає щеплень, то перед садочком, я вважаю, обов'язково почати щеплення, тому що садочок – це ж організований колектив, і дитина як сама може чимось заразитись, так і може заразити інших дітей. Так. Дякую. А от чи можливі якісь алергічні реакції, якщо такі були випадки, то як з ними боротися? Зараз в нас вакцини всі досить безпечні, ніяких, хочеться, як то кажуть. Попривати, сплюнути, щоб і не було. Не наврочити, але, от майже, скільки існує наш відділ, а він існує, це вже 2 роки, саме відділ створений саме для цього, щоб за наглядом з імунізації, таких ніяких випадків не було. Алергічні реакції, звичайно, можуть бути, особливо у дітей там з якимось алергічним статусом, але це все визначає лікар. Якщо сімейний лікар вважає, що до того в дитини були якісь там прецеденти, скажімо так, то тоді треба з обережністю це все виконувати. Але дуже мало, і навіть зараз от хочу сказати, поки згадала, у нас дуже чомусь багато батьків відмовляються від вакцини АКДП. Це саме вакцина з коклюшним компонентом. Тому що вона індійська. І вважається, що вона ж індійська, тобто погана. Але я хочу сказати, що є якісь місцеві реакції, звичайно, там почервоніння, там ще щось. Але якщо подивитись на всі ліки, які ми приймаємо, майже всі ліки ми приймаємо індійські. І ми чомусь про це забуваємо, а чомусь от вакцина вважається дуже поганою. Вона, скажімо так, головне у вакцини, що вона викликає досить гарний імунітет від цих захворювань. І, звичайно, якщо у дитини вже була якась алергічна реакція, і саме на цю вакцину, то може рекомендовано ввести іншу. Але взагалі ця вакцина, скажімо так, досить непогана. Не було ніяких таких критичних подій, які після неї відбувалися. Знову ж, я вже боюся, щоб не наврочити. Так, тому все це, всі ці побічні ефекти, всі повинен фіксувати сімейний лікар. Якщо таке стається, то передавати там на спеціальну комісію, яка цим займається. Але поки що ніяких таких моментів не було. На щастя, дякую. Пані Олено, от що робити, якщо карта щеплень була загублена або втрачена? Це дуже актуальне питання, тому що дуже багато людей, які в нас переселенці, які можуть з однієї, навіть зовсім без речей потрапляти, і це дуже важливе питання. І воно повинно вирішуватись на державному рівні. На даний час це питання, якщо не можна відновити дані. Але якщо дитина, скажімо так, маленька, то, як правило, навіть в тих регіонах, які зараз окуповані, ці дані вносились. І, як правило, це можна поновити з тієї ж самої електронної системи. Якщо ж це не було зроблено, то вважається, що треба починати наново. Різні лікарі рекомендують по-різному, рекомендують навіть, якщо є така можливість, зробити аналіз крові на напруженість імунітету і подивитись там, і взагалі від цього призначати. Як правило, лікарі контролюють цю ситуацію, і тоді роблять висновок, чи робити. Висновок, і деякі просто продовжують за віком щеплювати дитину, але офіційна версія, скажімо так, на державному рівні, що це треба починати всі щеплення зробити спочатку. Дякую. Щоб було документальне підтвердження того, що зроблено. Пані Олена, якщо у дитини порушений календар щеплень або їх взагалі немає, про що ви згадували на початку ефіру, чим це може загрожувати? Це може загрожувати, перш за все, що ця дитина захворіє на ці інфекції. Тому що календар щеплень, він же був розроблений не просто так, кому щось так захотілося. Це було розроблено спеціально відносно до того, скільки часу потрібно для вироботки імунітету. Так, і ці хвороби доволі небезпечні. І ці хвороби, вони не до того, що небезпечні, вони дуже небезпечні, скажімо так. От у нас зараз розроблена стратегія, вона по імунізації, вона розроблена державному, на обласному і навіть на місцевих рівнях в наших
територіальних громадах, вона направлена саме на те, щоб досягти якихось певних, ну, скажімо так, 95% охвата щепленням, і вона саме повинна запобігти інвалідизації і смертності. Тобто ці інфекції, вони не просто, скажімо так, небезпечні, вони приводять як до інвалідизації, так і до смерті. І навіть багато хто кажуть, що я щепився, але все одно захворів чимось, наприклад, кором. Кор – це дуже небезпечна інфекція, і навіть якщо ви захворіли там в легкій формі, там перехворіли, це також завдяки імунізації, тому що кор визиває дуже висока летальність, дуже, може навіть приводити до смертельних випадків. І, скажімо так, а поліомієліт, так взагалі, в нього ж, якщо дитина захворіла на поліомієліт, вона ж, як правило, не одужує без наслідків. Наслідки дуже важкі, це тяжка інвалідизація. Так, дійсно, дуже краще перестрахуватися. Тому, я ще раз кажу, якщо навіть хтось відмовлявся від цих щеплень, повинно думати саме про те, перш за все, про свою дитину, і навіть не дитину, а навіть якщо дитина захворіє, вона може... Колектив, в якому знаходиться колектив, дитина. І саме батьків, тому так. Що в них, наприклад, там імунітет же міг з часом трошки ослабнути, або вони там якусь щеплення теж могли пропустити, тобто вона може заразити, а дорослі дитячими інфекціями хворіють дуже важко. І крім того, крім себе, вони повинні думати про оточуючих, тому що якщо колектив там з 30 дітей, і всі вони захворіють на ту саму інфекцію, хтось легше, навіть хтось важче, але це також може привести до якихось таких епідемій. Пані Олено, є епідемій. Якась певна статистика, скільки на сьогодні вакциновано дітей, чи стали більше вакцинуватися? От якщо ви говорите, що має бути 95%, то скільки від 95 на зараз, яка картина? У порівнянні, коли у нас відділ створився в 22-му році, і якщо порівнювати 22-й рік, і, скажімо, з тим, який минув 23-й, то в нас дуже покращилось охоплення імунізації. І, звісно, ви розумієте, це ж неможливо сумувати просто по всім інфекціям. Так. Тобто, по якимось інфекціям краще, по деяким, навіть ми досягли цього відсотку, 95%, це ж за рік. Так. Наразі у нас за 7 місяців у нас... скажімо так, по області, охоплення щепленнями, майже по всім інфекціям, більше 50%, там 51-52, рекомендовано, щоб було 56 немає, але більше 50, по багатьом інфекціям охоплення. Це ще тому, що, скажімо так, у нас плани створені так, щоб не по статистиці, а саме по існуючому населенню, тому. І довіра населення трошки зростає, тому що вони ж бачать, що дійсно все робиться для того, зміни. Щоб імунізація була безпечною. А от кашлюк спостерігається зріст захворюваності. Яка ситуація з вакцинацією в цьому напрямку? З кашлюком, от саме ж я казала ж про цю вакцину, чомусь у нас, вона теж близько 50%, але багато чогось недовіри до цієї вакцини, хоча я кажу, це неправильне судження, відношення, вона досить непогана. До того ж є, якщо вже так не довіряють, то можна тоді придбати якусь іншу. Але проти кашлюка зараз дуже, скажімо так, у нас захворюваність по Україні за 5 місяців вирісла у 30 разів, скажімо так. Тобто зріст такий дуже суттєвий, зріст, і ця інфекція дуже важка, і її дуже важко діагностувати, саме тому, що вона починається як звичайне ГРВІ, і ніхто навіть не зважає на це уваги, і навіть може без великої температури, але саме таке проявлення, яке вже можна точно сказати, запідозрити, що це кашлюк, вони проявляються вже тоді, коли вже дитина навіть не заразна, а коли вона
ну, була, скажімо, то на піку заразності, вона ходила, всіх заражала, трошки кашляла. І так. Про це ніхто не знає. І так. Про це ніхто не знає. І тому, особливо маленькі діти дуже важко хворіють. І навіть є такі, навіть, ну, я про не можу сказати, у нас такої статистики нема, але це може привести до смерті дітей маленьких, у них може навіть зупинитись дихання. Це страшно, дійсно. Тому ваша головна, основна порада на останок? Наостанок основна порада. Це зараз у нас взагалі триває саме кампанія по додатковій імунізації саме по дифтерії, правцю і кашлюку. Це дуже важливо, щоб надолужити все те, що ми не зробили за попередні роки. Тобто, ну, буде як максимальне охоплення щепленнями як дітей, так і дорослих. До речі, дорослі також повинні кожні 10 років щеплюватись від дифтерії та правця. Так. І це обов'язково, і навіть, ну, не кожен знає, тобто кожен повинен згадати, коли він щеплювався останній раз, і якщо у нього навіть нема таких даних, але не пам'ятає, то він теж повинен щепитись від дифтерії та правця. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про карту щеплень дитини, яка вакцинація має бути обов'язковою перед початком навчального року. В гостях нашої студії була лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Портняга. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.